Вітаю у студії Ірина Хохудра, сурдопереклад Марини Нікітіної, час новин. Жінка, яка впала в колодязь у селі Лозівцях на Вінниччині, померла в кареті швидкої. Про це Суспільному розповів гречник обласних рятувальників Олександр Кутовий. За його словами, виймали травмовану місцеві рятувальники, глибина колодязя – 10 метрів. Сталося це сьогодні вранці. Попередньо встановлено, жінці було 34 роки. Обставини надзвичайної події з'ясовує поліція. Близько 9-ї години рятувальникам надійшло повідомлення про те, що в селі Лозівка Козятинського району в криницю впала людина. На місце події одразу виїхав черговий караул Державної пожежно-рятувальної частини міста Козятин. Одразу було вжито заходів з її порятунку. Жінку підняли на поверхню та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Медикам не вдалося врятувати жінку, вона померла. До 2 лютого триватиме конкурс, який оголосила Вінницька транспортна компанія. Підприємство хоче закупити 5 машинокомплексів тролейбуса. Очікувана вартість – 16 мільйонів гривень, як розповів Суспільному Михайло Луценко, директор транспортної компанії. Цьогоріч місто планує сконструювати ще 5 власних тролейбусів і випустити їх на маршрут. Нині, за словами Луценка, у Вінниці курсує 4 власних тролейбуси. У Вінниці триває виставка зразків подільських і українських дідухів. Різдвяні символи, пожертвування, збіжжя розмістили в холі міської ради. В експозиції представлено близько 2 десятків солом'яних дідухів. Робили їх майстри з різних районів Вінниччини. Чи знаєш, що таке дідух вінничани і для чого він потрібен? Дивіться. З пшениці, жита, вівса, прикрашені квітами, калиною і стрічками, близько 20 дідухів представлені у холі міськради навколо ялинки. Їхні автори – майстри з різних регіонів області. Подивитися на дідуха і сфотографувати його прийшов вінничанин Олександр Кривонос. Показує сніп, який сподобався найбільше. По композиції дуже хороший оцей з вівсом. Він такий фактурний. Це як символ минулого, якби урожаю, який переходить плавно в майбутнє. Це символ, який саме подільський, український, тому що в нас земля родюча, хороша земля, і тому якраз він актуальний дуже для Поділля. Доки тато 11-річний Ані Поліщук вирішує справу в міськраді, дівчинка роздивляється експозицію з дідухів. Втім, говорить, її увагу привернула ялинка. Що це, для чого, ти не знаєш? Він зроблений з жита, для чого, я не знаю. Не лише подивитися, а й спробувати на дотик, вирішив вінничанин Василь Мудрак. Що таке дідух, каже, не знає. Що зараз говорити, бо я точно не пам'ятаю. Дідух – це щось язичного цього, як сказати, походження, чи що воно таке. Це не християнське, але ну, не знаю точно, що це таке дідух. Я думаю, що це знак християнської віри в тому, що це краще майбутнє, достаток на столі, хороший урожай. Найбільший ж дідух Вінниці встановили на Різдво біля водонапірної вежі. Зараз його обсіли і смакують голуби. Вінничани й гості міста приходять з ним сфотографуватися. Висота дідуха – 3 метри. Над цією композицією працював дизайнер Олександр Котловий. Простоїть дідух до 14 січня. Ірина Хохудра, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниця. Відсвяткувати разом Різдво вінничанам запропонували патрульні. Локації розгонули у Центральному парку культури і відпочинку. Із патрульними фотографувалися і дорослі, і діти. Дехто приміряв поліційний шолом, інші сиділи в патрульних автівках. А одягнувши спеціальні окуляри, вінничани намагалися пройти смугу тверезості. Це усі новини на сьогодні. Побачимося з вами завтра о 19:00. Гарних новин і до зустрічі в ефірі.